Наше життя перетворилось на онлайн вже давно, а з настанням карантину ми навіть до нього звикли. Як же забезпечити безпеку в інтернеті, знає наша гостя, яка прийшла до студії. Це Олександра Білінінник, тренерка сексуальної освіти, методистка навчально-методичної лабораторії здоров'я зберігаючих технологій Дніпровської академії неперервної освіти, співавторка курсу «Безпека онлайн». Тож дуже раді бачити вас, пані Олександро, сьогодні у нашій студії з приводу такої теми, як безпека в інтернеті, мабуть, потрібно говорити завжди, особливо зараз, коли діти увесь свій час проводять у навчанні онлайн і не лише в навчанні, вони проводять більшість свого часу і дозвільної програми. Це все інтернет-ресурс. Тож, так, наскільки звісно. Ця тема важлива, розкажіть, будь ласка, спочатку, а потім ми вже будемо поглиблюватись в існування цієї проблеми. Доброго дня. Так, зараз ця тема набуває актуальності, тому що ми всі знаємо про карантинні умови, ми всі знаємо, що наші підлітки, вони взагалі і діти існують у цифровому просторі. І це норма, адже сучасний світ нам диктує нові правила і нові правила життя, я б так сказала. Тому наше завдання дорослих – зробити цей простір якомога безпечнішим. І для цього існують такі люди, які говорять про безпеку в інтернеті. І з чого потрібно починати? Мені здається, що кожному дорослому потрібно самому розуміти якісь прості правила користування інтернет-простором, спілкування в інтернеті. Взагалі, чи існує цей етикет в інтернеті? Він повинен бути існувати, адже це просте спілкування, таке ж спілкування, як і ми зараз з вами так спілкуємося, також і в інтернеті ми спілкуємося один з одним. І є правило просто вітатися, привіт, і так можна робити і в інтернеті також. Звичайно, ну це наші підлітки вже вивчили, вони і спілкуються, і вітаються, і, мабуть, їм вже звичніше і зручніше це робити онлайн, бо чомусь так складається останнім часом, і минулий рік, і цей рік, наступне також, мабуть, в майбутньому буде в інтернеті, і, звичайно, ті правила вони засвоїли. Але ж потрібно батькам в першу чергу звертати увагу на ті недоліки, які є в інтернет-просторі, і особливо це небезпека. От на які небезпечні моменти треба звертати увагу, особливо коли батьки не знають, чим саме займається їхня дитина. Ну, що стосується найменших наших дітей від року до 3 років, то потрібно все ж таки, якщо ви даєте мультики, да, або якийсь контент освітній, то потрібно розуміти, що там є і в цьому контенті реклама, і потрібно звертати увагу, яку саме рекламу дивиться дитина, чи немає там якихось агресивних сцен. Інколи буває так, що дорослі просто залишають малих дітей з гаджетом і йдуть там на кухню або працювати, і наші діти у 5-6 років можуть перейти на сайти з порнографії. Тобто тим дорослим, які спілкуються з наймолодшими дітьми, потрібно подбати про такий правильний контент. І є такі чудові можливості, як батьківський контроль, і все ж таки встановити на гаджети цей безпечний контроль, батьківський контроль. Що стосується дітей, які вже ходять до школи, та підлітків, то, ну, по-перше, потрібно спілкуватися зі своєю дитиною та розуміти, що в її житті зараз відбувається. І якщо батьки бачать, що у дитини якийсь пригнічений настрій, або вона закривається у своїй кімнаті, або вона видалила себе взагалі із соціальних мереж, або вона просто якось нервово дивиться на гаджет, це планшет, або комп'ютер, або телефон, чи ховає його, чи щось відбувається не так, то потрібно у своїй дитини дізнатися все ж таки, що відбувається з нею. Тобто потрібно спілкуватися і бути тими дорослими, яким довіряють діти. Завжди говорити про те, що неважливо, що ти зробиш. Ми всі люди, ми робимо помилки. Я завжди тебе прийму, ти моя дитина. Приходь до мене з любим питанням, з любою проблемою, я допоможу. Я той дорослий, якому довіряють. Тобто бути безпечними батьками, до котрого можна так постукатися і сказати: мама, тато, я тут, в мене проблема, будь ласка, прийми мене з цією проблемою.
Ви знаєте, Олександра, це дуже добре було б, але наші реалії, вони зовсім інші. І дуже часто так стається, особливо у переломному підлітковому віці, коли діти і так ховаються. І навіть не тоді, коли у них вже є небезпека чи проблема, а просто вони, можливо, розвиваються і не хочуть, щоб батьки теж брали активну участь і висловлювали свою точку зору, чи свою думку навіть. Тобто є ось та межа, про яку дуже часто говорять батьки і діти, і батьки зовсім не такі, як діти, і, можливо, отой проміжок часу між ними, він таки стає і він, мабуть, заважає знайти спільну мову. Можливо, діти не знають, як звернутися. Так, звісно. І це про спілкування. А по-друге, що не всі батьки володіють тіктоком, інстаграмом, да, або фейсбуком. І це теж є такий бар'єр. Але все ж таки говорити, що я готовий тебе вислухати та розбиратися з тобою, з твоєю проблемою, потрібно. Що головне знати саме підліткам, коли вони користуються інтернетом? Є дуже прості правила. Ну, по-перше, це правило, мабуть, знають усі, але я скажу, це мати надійний пароль та змінювати його час від часу. Надійний пароль, він складається із цифр та літер. Потім, коли ви отримуєте якісь листи на пошту або якісь невідомі повідомлення, там є прохання перейти за ссилкою якоюсь, не робіть цього, це, можливо, якісь віруси або якийсь неприємний контент. Тобто, дивитися та фільтрувати, що ми отримуємо, і не завжди на це відповідати. Відноситися критично до того, що публікують в інтернеті. Тобто в інтернеті не завжди сухі факти, ви це розумієте, що в інтернеті дуже багато фейків, і наші підлітки і дорослі, вони дивляться на ці фейки, перепощують один одному, а потім розуміють, що це неправда. Тобто критично відноситися до контенту. Так, будь-яка інформація, вона нам для того і дана, аби ми вміли аналізувати її спочатку, а потім вже приймати, звичайно. Це в першу чергу. Потім особиста інформація. Не надавати особисту інформацію, не ставити геолокацію, коли я вдома на дивані, там сиджу. Тому що люди, які хочуть щось зробити, вони можуть побачити вашу геолокацію, зрозуміти, ага, ось твоя квартира, не можна показувати так от усім квартиру, ось тут в мене тут щось знаходиться, там, да, в інстаграм наші діти публікують. Тобто до свого простору потрібно дуже відноситися і не розповсюджувати його всім. Що стосується публікації інформації, що ми не надаємо? Ми не надаємо ніяких там паспортних даних, не надаємо ідентифікаційних кодів, не надаємо карток, якихось паролів і так далі. Особливо людям, які нам невідомі, адже є дуже багато шахраїв. Звісно, до наших підлітків багато там стукаються у друзі, у Фейсбуці, в Інстаграм, і наші підлітки частіше говорять, ой, там мені завжди пишуть ті араби. Так, і всі з цим стикаються. Тож потрібно розуміти, що ваші особисті друзі, вони повинні бути закритими, їх не можна, щоб хтось бачив. Ваші сторінки бажана в інтернет-мережі, якщо ви не є публічна особистість, то вони теж повинні бути закритими, і до вас повинні стукатися у друзі, і теж фільтрувати тих людей, яких ми додаємо. Перевіряти ту людину, з якою ми спілкуємося. Тобто подивитися, чи є у вас спільні друзі, чи є у вас спільні місця, які ви відвідуєте. Провірити інші профілі в тому ж інстаграмі, в тіктокі, чи взагалі є історія цієї людини в інтернеті. Взагалі подивитися, коли були створені пости у цієї людини, да? Як часто вона публікує, чи це реальна людина, чи це сторінка нереальної людини. Угу. Пане Олександре, знаєте, зараз дуже багато інтернет-злодіїв, які працюють онлайн, і всі ми знаємо, що все це є. Але ж тут інше питання, як знайти того злодія, так, як його покарати, і наскільки взагалі працює зараз от та система, наскільки вона відпрацьована. Чи можемо ми бути впевнені, що той злодій отримає таке, те, що він повинен, так?
та покараний він буде. Бо є діти, які постраждали, і є підлітки теж, яким не пощастило от втрапити в халепу, але ж відповідальність за це повинна бути. Так, звісно, є відповідальність. В нас є кіберполіція в Україні, але ви розумієте, що інтернет-простір – це така мережа, де досить складно знайти того злодія. І не всі люди знають, що можна робити, а інколи просто соромляться говорити про цю проблему. Що стосується найголовніших загроз для наших підлітків – це секстинг. Що це таке? Це коли людина з цієї сторони екрану, монітору просить у підлітків фото інтимного характеру або відео інтимного характеру, або переписується з ним в сексуальному аспекті, так, переписка сексуального характеру. І саме цим відео розпочинають шантажувати підлітка. Що саме вони просять? Або щоб гроші перераховували, або приходити на побачення. Так ось, побачення – це, мабуть, ще складніше, тому що діти бояться розповісти батькам, йдуть на ці побачення, і там зустрічаються з дорослими людьми, які просто творять страшні справи. Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, чи є зараз вже відомі факти з того, що були розслідування такого характеру, що такі злочини ці вже відпрацьовано в Україні? Можливо, це справді люди можуть бути з-за кордону, це ж зараз дуже теж розповсюджено. Як бути в такому випадку? І що робити дитині, якщо вона, наприклад, вже потрапила на таке шахрайство? Ну, взагалі, це навіть не шахрайство, це злочини вже, так, будемо так говорити. Так розділяти, що є шахрайство, є злочини сексуального характеру, і тут теж повинна бути карність. Тобто люди повинні розуміти, що вони будуть таки покарані в нашій країні. Тож, які результати на сьогодні? Що можна сказати? По цифрам і взагалі, що робити дітям? По-перше, я скажу, що саме потрібно робити. Якщо вже відправили фото інтимного характеру або відео інтимного характеру, і вже розпочалася переписка, так, і якісь вимагання, то потрібно зробити скріншот, не відповідати на ці повідомлення, закінчити переписку і звернутися до дорослих, яким довіряємо. Це батьки, це педагоги, це можуть бути тренери якісь в позашкільних закладах, це може бути шкільний психолог, це може бути старший брат або сестра, тобто тій людині, якій довіряєш і яка доросла. З цими скріншотами і з цією проблемою дитина приходить до дорослого, і разом з дорослим вони вже можуть поскаржитися адміністратору сайту, да, або там Фейсбуку, або Інстаграму, і прийти до кіберполіції, і вже буде розпочинатися впровадження, тобто вже буде розпочинатися якісь дії. Якщо не буде скріншоту, а просто ми прийдемо і скажемо, ось таке виходить з нами. Ну, немає доказів. Треба за щось зачепитися. Так, так. Ну, і наскільки успішними є такі справи? Ви знаєте, в мене немає такої статистики, от 100%, що стосується України, але я знаю, що є такі справи, які доводять до кінця, але це дуже складно. Це дійсно дуже складно, тому краще попереджувати, і для чого ми це робимо, щоб підлітки розуміли, не можна відправляти фото інтимного характера, ну, взагалі нікому. Тому що часто дівчата відправляють хлопцям фото інтимного характеру, і вони потім розповсюджують ці фото серед однокласників або серед студентів, і життя цієї людини просто стає страшним. Або подружка. Ну, тобто, фото інтимного характеру – це твоє особисте і більше нікому. Навіть якщо ви дуже довіряєте хлопцю, але
життя таке, що не завжди наші романтичні стосунки потім переростають у велике кохання. Тому... Та і, звісно, як можна довіряти людині, яку ти не знаєш дуже добре. Так, але ж всі ми потрапляли в будь-які ситуації, і особливо, якщо людина вже доросла, вона розуміє, що той шлях міг бути з помилками. Але якщо це діти, то для них та ситуація може бути взагалі найстрашнішою в світі. І бувають випадки, коли настільки закриваються діти, що майбутнього вже не бачать. Так, і дійсно, це дуже так. прикро. Це дуже прикро, і є такі діти, які ні з ким про це не говорять, і вони готові навіть покінчити життя самогубством, тому що він вважає, що це тільки його провина, і тільки він має з цим боротися, і все. Це, на жаль. Але все ж таки ми можемо спілкуватися з дітьми і говорити: будьте розумничками, будь ласка, думайте, що ви робите. Якщо ви сумніваєтесь, не робіть цього. Будь ласка, ще хочеться сказати, що багато наших підлітків, вони знайомляться в інтернеті і один з одним, і це нормальна практика. Але коли ви знайомитесь з людиною в інтернеті, спілкуєтеся, потім назначаєте побачення, то важливо, щоб це побачення відбувалося у місцях громадських, де є камери. Ви можете піти на це побачення з подругою або з другом, і це теж є безпека. І якщо людина хоче просто з тобою поспілкуватися, попити кави або чаю, вона буде згодна зустрітися в кафешці, де багато камер, багато людей, поспілкуватися з твоїми друзями, і все норми, можливо, ви станете потім друзями. Ми коли... Можливо, парою, так, справді? Так. Ми коли проводимо тренінги, багато дорослих педагогів говорять: ой, ви знаєте, я зі своїм чоловіком познайомилася в інтернеті. І це круто, тому що зараз дійсно є такий простір, який несе дуже багато корисного, але в ньому є і, звісно, небезпека. Будемо дбати про наших дітей, звичайно. Олександра, дуже дякую вам, що прийшли сьогодні до нашої студії. Цінна інформація, і треба завжди пам'ятати про те, що безпека може бути і в реальному житті, і в інтернеті вона повинна бути. Ми повинні жити спокійно і бути впевненими, що і з нами, і з нашими дітьми все буде добре. Тож на це сподіваємось, і насправді, якщо десь щось нас непокоїть, то треба дуже вчасно реагувати, швидко, і головне – спілкуватися один з одним. Дякую вам, будемо чекати ще у нашій студії вас. Дякую. Ми зустрінемось за декілька хвилин.